хотів би звернутися до членів парламенту з проханням повернутися щодо голосування до закону про контроль держави над акціонерними товариствами. Напевно, не всі просто встигли натиснути кнопки. І проголосувати цей законопроект так само, як і проголосувати закон про відповідальність власників банків за пов'язане кредитування, за виведення коштів з банківських установ і за те, що потім на державу покладають відповідальність за власників банків, які розкрали банківські установи. І якщо парламент, а переконаний, що парламент і коаліція підтримує главу держави, призначить нового генерального прокурора України, в прокурора будуть відповідні інструменти для відновлення контролю як над державною власністю, так і притягнення до кримінальної відповідальності власників банків, які нанесли збитки державі і громадянам України.